Привіт! Привіт! Як тебе звати? Мене звати Артем. Окей, скільки тобі років? Мені 11 років. Добре. Артем, чим любиш займатися? Я люблю займатися англійською мовою, а також дуже люблю малювати. Угу. А що в житті найбільше подобається робити? Подобається робити це говорити англійською мовою, тому що англійська мова для мене це дуже інтересна мова. А ти можеш щось сказати? Так. Розказати про себе на англійській? Є. Yeah. Давай. I'm Artem. Окей. Okay. How old are you? Amy is 11. Окей. Okay. What you like do in life? I like English and draw. Mm-hmm. Клас. Що тебе злить? Yeah. Як ти злишся? Я... Показати, як я злюсь? Да. То ти розстраюєшся, злишся. Хорошо. Если я тебе что-то очень, что тебя радует, вот, что приятно для тебя? Мені дуже подобається, коли в мене виходить якийсь малюнок, або коли я вивчаю багато нового. Mm-hmm. Бо подарунки я... Мені подарунки просто не потрібні. Не потрібні, так? Так. Окей, okay, якщо тобі, ну, тобто, наприклад, ти зробив щось чудове, тебе похвалили, тобі приємно це? Так, мені дуже приємно. Добре, ти сьогодні, ти те, що ти насправді найкраще на курсі вивчаєш скоромовки. Дуже дякую. Це справді так. Окей, okay, тепер можеш в кадр накричати на когось? Ну, що там, так, наприклад? Так, звісно. Щось тобі неприємно зробили. Угу, попробуєш? Так. Да. Давай. Навіщо ти це зробив? Ще за більше, що? Ще більше. За що? Навіщо? Угу. Окей. Добре. Коли ти замріявся, наприклад, про щось? Якби ж мене була машина. Чудово, посміхнись на всі зуби. Мені. Можеш так просто. Окей, можеш просто посміхнутися. Добре, дякую.